Вітаю, в ефірі новини, у студії Діана Ярошенко. У садочках і лікарнях Тернополя увімкнули опалення. Про це повідомив начальник виробничо-технічного відділу Теплокомуненерго Михайло Горбань. За його словами, у трьох садочках опалення не можуть включити з технічних причин. У школах опалюватимуть після завершення канікул. У навчальних закладах міста, де немає опалення, вчора побувала Анастасія Чачко. Це дитячий садок номер 3, що на Юності 9. Він один із трьох, де не увімкнули опалення. Завідувачка цього закладу Ольга Довбенко каже, у спальнях садочка працюють обігрівачі. В садочках не дуже добре, коли є обігрівачі, бо тому що ви самі розумієте, наскільки це десь несе якусь небезпеку для дітей. Але дозволено використовувати масляні нагрівачі. Так, як ви бачите, ці нагрівачі нам закупили батьки ще давним-давно. Нагрівачі ми використовуємо тільки в спальнях, бо тому, що в ігрових приміщеннях немає потреби. Це в нас ігрова кімната, де діти граються тут цілий день. Можете звернути увагу, на термометрі 22 градуси температура повітря в даному приміщенні. Не холодно, дітки, самі бачите, не закутані, вдягнуті по погоді, скажімо так. І я думаю, діткам комфортно. Комфортно вам? Так! Ще один дошкільний заклад, де наразі немає теплопостачання – дитсадок номер 10, що на Парещука 1. Тут температура у групах 18 градусів, додатково приміщення не обігрівають, каже завідувачка Жанна Шкварок. Нормально, якщо буде холодніше, звичайно, що будемо додатково обігрівати діткам, створювати комфортні умови, але наразі діткам зручно, комфортно і ми, можливо, тепліше вдягаємося, більше рухаємося, граємося більше малорухливих ігор, і це допомагає нам пережити такі моменти. Опалення не увімкнули також у дитсадку номер 32, що на вулиці Бригадна. Як нам повідомив начальник виробничо-технічного відділу Теплокомуненерго Михайло Горбань, зробити це не можуть з технічних причин. Для того, щоб підключити оцих три садика, то потрібно запускати будинки, житлові будинки в роботу або інших споживачів. Якщо один садок, циркуляція води через котел не забезпечується, згідно паспортних даних, котел не запускається в роботу, автоматика безпеки спрацьовує і котел не запускається в роботу. Школи знаходяться на канікулах, і які школи до нас звернулися, то ми їх запустили з системи опалення в роботу. А з іншими буде по розпорядженню міського голови. Якщо буде лист, якщо будуть від них листи, то ми їх запустимо по закінченню, коли діти підуть на навчальні заклади. З проханням увімкнути опалення до Теплокомуненерго звернулася тернопільська школа номер 28. Кілька днів тому назад, протягом якогось періоду часу, у нас відбувалися всі підготовчі роботи, перевірка системи опалювання для того, щоб уникнути якихось неполадок. І сьогодні зранку в нас було тепло в школі, на сьогодні робочий день, але вже з завтрашнього дня в нас протягом тижня канікули, то опалення буде менше. Понеділок, 14 числа, у нас ще державне свято, тому навчальні заклади ще працювати не будуть, але напередодні максимально включається теплопостачання для того, щоб велике приміщення могло прогрітися. Сьогодні в Тернополі опалення увімкнули також в Українській гімназії імені Франка та 29-й школі, повідомив Михайло Горбань. Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Централізоване опалення увімкнуть, якщо середньодобова температура повітря буде нижче 8 градусів впродовж 3 днів, каже Михайло Горбань. Нагадаю, минулоріч опалення в Тернополі вмикали двічі – 22 жовтня і 5 листопада. Про погоду до кінця тижня у Тернополі та області розповіла синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. Ми чекаємо хмарну погоду з проясненнями. Без істотних опадів, північно-західний вітер 7-12 метрів за секунду. І по температурі повітря на цю ніч ми очікуємо сильні заморозки інтенсивністю 0,5 градусів. В день стовпчики термометра покажуть нам 6-11 градусів тепла.
Надалі 9 та 10 числа по області можливі невеликі дощі. Погода хмарна та з проясненнями, вітер південно-західного напрямку помірної швидкості і по температурі. 9 число на ніч 1-6 тепла і все ж таки на поверхні ґрунту ми ще очікуємо заморозки 0,3 градуси. В день стовпчики термометра покажуть нам градусів 10-15 вже тепла. І надалі піде поступове підвищення температурних показників. Опадів не очікуємо. Вітри в нас західного, південно-західного напрямку будуть 7-12 метрів за секунду. Нічна температура повітря буде вже підвищуватися 4-9 тепла становитиме. І поступове підвищення буде і денної температури повітря. У четвер, 10 числа, чекаємо 11-16 тепла. І надалі вже на вихідні буде ще тепліше, градусів 13-18 на день. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.